Плівки імені Медведчука обговорюємо далі. Мене звати Ольга Снітарчук, працюю в прямому ефірі. І далі про ті самі плівки, які оприлюднила програма розслідувань «Бігос.Інфо», яка впродовж останніх тижнів оприлюднювала серію матеріалів із записами, якими заволоділи журналісти і розшифровували впродовж багатьох годин 6 записів розмов, які велися з допомогою спеціальних засобів на голосах. На записах ми чуємо голоси начебто кума російського президента Віктора Медведчука з російськими посадовцями, де обговорюються розмаїті речі, але ми поговоримо, наприклад, про обмін полоненими, і я впевнена, що ви вже подивилися цей матеріал. Обговоримо із нашими гостями реакцію на це досить скандальне розслідування. В тому числі поговоримо про те, якою може бути відповідальність за ті речі, які ми чуємо в цих записах. Але для початку давайте освіжимо пам'ять, про що йшлося. А йшлося, зокрема, про участь, начебто, Віктора Медведчука в переговорах між «Газпромом» та «Нафтогазом». Тощо давайте послухаємо цей уривок. В конце уже договорились, что там цену не прописываем, но при условии, что Еврокомиссия подпишет с ними протокол двусторонний, в котором они сами гарантируют сохранение цены Еврокомиссии. Грубо говоря, они гарантами донатся правительство. Вот это их устроило. Понятно. Хотя юридически, конечно... Это вообще, для вас это фонарный столб. Причем пришли они в Москве. Ну, я думаю, что мы вчера полезно так, по этому самому, потому что там вводили заблуждение 100%. Там Арсений Петрович... Да, там разводили 100%, да. То есть, если бы не было канала другого, то мы бы все попали. Журналісти також нагадали цитату тодішнього президента Петра Порошенка, де він нагадував і пояснював, що єдина функція Віктора Медведчука полягала в роботі над обміном полоненими з стороною бойовиків. Втім, як надаються цитати, із цитат видно, що Віктор Медведчук став переговорником пізніше і займався взагалі багатьма іншими речами щодо обміну полоненими. Ми є великі запитання згідно цих матеріалів. Давайте ще одну цитату послухаємо, номер два. Слушай, ще одну авантюру мене хочуть втащити. Чого? Смотри, значить, ти предложив наш уважаемый Петр Алексеевич, и это было поддержано Владимиром Владимировичем, поучаствовать в освобождении пленных. Мне. Ну. То есть я знаю, что ты можешь сюда играть. Да, и чего в итоге? Ну ничего, я жду мандат. Давай, забирай. Ты согласен? Не, ну я думаю, тебе это в плюс. Что, знаете, я же человек прожил жизнь уже там в возрасте, Слава, извини, да? И когда мне Порошенко дважды сказал, что надо тебе позаниматься, вот я говорю, спасибо, Петр Алексеевич, если надо, я готовлюсь. Да, я сразу говорю, я такой, знаешь, вот не верю в это, в светлое будущее. Ще декілька цитат ми почуємо впродовж нашої програми, якщо ви не подивилися розслідування повністю. Олеся Іванова, журналістка «Бігос.Інфо», зараз з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, Лесю. Вітання. Розкажіть, будь ласка, чи задоволені ви реакцією на ваше розслідування? Чи влаштовує вона вас як розслідувачів? Залежить від того, про чию реакцію йде мова. Якщо ми говоримо про реакцію суспільства, так, коментарі, те, що ми чуємо від нашої аудиторії, скажу так, ми не здивовані. Тобто є якась частина людей, які автоматично в щось не вірять, ну тому що, наприклад, вони підтримують там політично Петра Порошенка, і тому для них будь-що, що якимось чином задіває їхнього політичного кумира, автоматично буде перенесене в розряд там якогось фейку. Так, ми до цього в принципі звикли. Це будь з ким трапляється, з будь-яким персонажем, героєм наших розслідувань. Навіть тоді, коли власне це розслідування було не про цю людину, та тобто, це був цикл розслідувань матеріалів про Медведчука, але так там дійсно досить багато фігурував Петро Олексійович, і в принципі, ну ми
очікували, що будуть подібні речі. Але, знову ж таки, з іншого боку, є та частина аудиторії, яка, як сьогодні дуже багато рознеслося серед прихильників Петра Олексійовича, таке враження, що новий темник видали. Всі говорять про критичне мислення. Так от ті, у кого є критичне мислення, здатні аналізувати, що вони чують, що вони бачать, співставляти це з публічними подіями або розуміти, з яких непублічних джерел ми могли підтвердити ті чи інші там події, так і слова. І вони аналізують так, і вони розуміють, що, що саме вони побачили і що саме ми хотіли сказати. Якщо мається на увазі правоохоронні органи, ну, як ви вже всі бачили, правоохоронні органи почали працювати над цим вже давно, і, власне, провадження, підозра була ще до нашої публікації. Я не можу пророкувати, чим закінчиться офіційне слідство, звичайно, так, і журналісти не повинні давати якісь там правові кваліфікації, ми не юристи. Тут це вже питання буде до правоохоронних органів, але я це часто говорю, не варто очікувати якихось мега-результатів, там, не знаю, половину звільнили, половину посадили на наступний день після виходу ефіру. Тобто юридичний процес, він дуже тривалий і набагато триваліший в рази, в тому числі, там, ніж публікація журналістського розслідування. Це треба розуміти, це нормально. Повернуся обов'язково до запитань і розмови з вами. Представлю ще одного гостя. Ярослав Юрчишин, який представляє у Верховній Раді фракції «Голос», також є представником антикорупційного комітету. Можливо, Ярослав прояснить, якими мали би бути наслідки такого розслідування? І загалом давайте, можливо, з ваших вражень розпочнемо, а пізніше до наслідків цих перейдемо. Головним наслідком, насправді, скажімо не так, мені дуже прикро, що у нас журналісти-розслідувачі працюють ефективніше, ніж наші правоохоронні органи. Що ми отримуємо оцінку дій тих чи інших фігурантів плівок, власне, суспільне осудження, але далі, насправді, як то кажуть, на Закарпатті ніч. Себто нічого. Я не готовий зараз оцінювати Медведчука, а ми чуємо в першу чергу його, як 100% гарантоване джерело інформації. І я дуже дякую журналістам за проведену шалену роботу, але з мого власного досвіду дуже часто такі зливи інформації відбуваються Службою безпеки або спеціальними службами лише в одному випадку. Коли є незмога або небажання довести справи до суду. І, на жаль, дуже часто, власне, робота журналістів і фактично стає фінальною стадією. Бо навіть якщо слідкувати, як зараз розвиваються справи, стосовно яких ми мали плівки, то справа плівок Деркача, справа плівок, перепрошую, навіть Мороза, так, ми дуже часто маємо перший етап оприлюднення інформації. І другий етап, це, власне, про те, що шановна пані розслідувачка говорила, я тут погоджуюся 100%, юридичної оцінки де-факто немає. Суспільне збурення, політична оцінка – це все дуже добре, але в правовому суспільстві надзвичайно важливо – це подальші дії. Що ми зараз маємо? Ми зараз маємо тотальний контроль з боку Офісу Президента правоохоронної системи, Служби безпеки, Генерального прокурора. Насправді, якби у них було достатньо фактів, а плівки – це лише сюжет, які мають бути підтвердженими перевіркою голосовою, свідченнями свідків. Так? Ну, і ми розуміємо, що це не буде з української сторони. І, скоріш за все, і Медведчук не буде підтверджувати автентичних цих плівок. Чому? Тому це явка з повинною. Тому тут зараз нас чекає шалена робота правоохоронних органів. Суспільство побурлить і видихне. Питання в тому, чи стануть ці плівки, які мають стати, насправді, першочергово доказом проти Медведчука, а друге проти тих, кого згадано в цих плівках. Ну, ви і тут, знову ж таки, справа імена будете ще складніше. Прізвище називати, от кого ви зараз маєте на увазі? Проти кого, на вашу думку, потрібно розслідування вести?
насправді проти всіх, кого вказано в даних плівках. І чи там прозвучить прізвище Порошенка, так прозвучить. І я переконаний, що за діючої влади розслідування буде максимально неупереджене і політично невмотивоване, звісно, в лапках. Дякую. Політичну відповідальність всі учасники цих плівок вже понесли. Тепер головне завдання правоохоронців – довести, щоб була не лише політична, а юридична відповідальність. І ось тут хочу представити ще одну нашу гостю, Вікторія Сюмар, яка представляє фракцію «Європейська солідарність», власне, в одній фракції з Петром Порошенком працює. Добрий вам вечір також, Вікторія. Добрий вечір. Ваша реакція на ці плівки. Хотілося б також почути ваші враження від перегляду. Я впевнена, що ви в «Європейській солідарності» також ознайомилися із матеріалом. Так, я вважаю, що, знаєте, це зараз хороша нагода поговорити про події 14-15 років. Мені дуже шкода, що ці плівки з'явилися саме зараз, тому що писалися вони в 14-15 році. У мене виникає питання, де вони були 7 років, ці плівки. Тому що, насправді, якби вони сплили раніше, то, напевно, Медведчука вдалося б і раніше прибрати взагалі з українського політичного поля. Зрештою, ну, чого вони не сплили останні 2 роки, якщо вже навіть припускати, що йому якось там сприяв Порошенко, що активно роблять журналісти в своєму розслідуванні. Я от можу проаналізувати, як колишній журналіст, ми з вами працювали на П'ятому каналі з пані Ольгою Снісарчук, можу добре проаналізувати от останню серію, якраз, ну, свіжа в пам'яті, я вчора її буквально подивилася, де йшлося про газові переговори і де йшлося про звільнення заручників, про таку дуже чутливу тему, до якої я в 2014 році там мала такий мінімальний стосунок і добре пам'ятаю, як все це було. Так от, ви знаєте, я думаю, що, ну, дуже багато висновків, які 100% впираються на довірі до слів Медведчука, що мене особисто дивує, тому що, ну, я би не вірила цій людині і не вірила йому ніколи. Вони певною мірою, ну, не підтверджуються, м'яко кажучи, фактами. А факти, напевно, теж треба було би оцінювати, зважати і спілкуватися з тими людьми, які були учасниками переговорів. Отже, газові переговори. Робиться висновок, що Порошенко, каже Медведчук, буде йому допомагати послаблювати позиції України. Ну, а що є фактом? Українська позиція послаблена не була. І зрештою, коли українська делегація вилітала в Брюссель, в неї були директиви, які були підписані президентом Порошенко. І їх ніхто не змінив, як про це хвалився Медведчук своїм московським куратором. Більше того, це підтвердив Юрій Продан, ну, в якого мало підстав, напевно, любити Порошенка. І так само, от, до речі, теж так показова історія, що пані Леся, що от я, що ви питаєте. Ми ж не говоримо зараз про Медведчука. Ми насправді не говоримо про його злочин. Ми говоримо постійно про політичний мотив, як ці плівки використати проти Порошенка. Вся ця дискусія, вона затіяна саме для цього. Ці плівки сьогодні передала Банкова. Да? І ми знаємо, хто на Банковій ці плівки мав всі ці 7 років. І, напевно, треба піднімати питання про відповідальність цієї людини, яка сьогодні посідає посаду заступника голови Офісу президента Володимира Зеленського. Ви якого саме заступника маєте на увазі? Далі аналізувати, далі йде тема про заручників. Знаєте, дуже чутливо. Я в 14-му році, коли працювала в РНБО, до мене звертались дуже багато сімей, родин загиблих. І я знаю, наскільки це взагалі були важкі переговори, які вони психологічно важкі. Мені дуже шкода, що Ірину Геращенко не запитали нічого журналісти, як і Тетяну Рачкову, яка безпосередньо займалася Рахманом, як і дуже багатьох інших людей, а повністю зробили висновки із слів Медведчука. Так от, забули теж розказати, що Медведчука обмінювали тільки на Старкова. Цього вимагала Російська Федерація. Це російський майор, який для України чому був важливий? Тому що в 2014 році Україні треба було довести, що відбувається агресія Російської Федерації, а це був кадровий російський майор. І 4 місяці потрібно було для того, щоб отримати судове рішення, яке звучить так, звинуватити Російську Федерацію і командира Старкова Гречанінова, російського генерала, в агресії проти України. Вікторія, це було важливо для наших міжнародних договорів. Вікторія, давайте зараз послухаємо уривок. Мені дуже шкода, що вся ця аргументація, вона не звучить в цьому розслідуванні. І я думаю, про це варто поговорити. Ми зараз я не знаю, чи давайте послухаємо уривок, просто щоб не були голослівними, щоб глядачі теж розуміли, про що саме йдеться, про яку участь Медведчука в переговорах щодо звільнення згаданого Рахмана.
Ну, Виктор Владимирович, да. Ну, вот просто вы сейчас ставите меня в такое положение. Я уже вашему бойцу сказал, что я его обмениваю, я отдаю вам. А теперь я должен сейчас ему сказать, что из-за того, что Виктор Владимирович позвонил и сказал, что какие-то обстоятельства там поменялись, он еще остается здесь. Я же сегодня тебе утром позвонил и сказал, да, все остается в силе. Потом мне перезвонили и сказали, что вот так и так ситуация, проинформируй и тебя, и проинформировать Москву, что мы этого сегодня делать не будем, мы ведем дальше переговоры. Ну, послушай, я же не... Слушай, это крайний только в ваших разговорах я, у вас, понимаешь? Это вы все ссылаетесь, что я крайний, а вообще-то не я крайний. Нет, Виктор Владимирович, дорогой, но я же не об этом говорю сейчас. Просто опять получается у нас два человека, ваш человек и мой человек, опять остаются в застенках. Отже, бачимо, що йдеться про цей момент, шматок. Вікторія, давайте послухаємо цю історію, що Україна в цей час намагалась отримати судове рішення по звинуваченню Старкова, якого хотіла Москва за Рахмана. Я і це рішення вас. Ми отримали. І давайте почуємо також, що не було апеляції, що Лесю швидше відбувався Вікторія. Цей процес. Лесю Іванову, яка прослухала всі години цих переговорів, власне, що вона може відповісти на ваші закиди. Дивіться, давайте, мабуть, підемо по порядку. Так, перше стосовно того, що щось там робиться заради того, щоб там якось там нанести шкоду там Порошенку і так далі. Значить, перше, що я маю сказати конкретно з приводу цих плівок. Ми, коли їх сіли слухати, ми не очікували самі побачити там стільки Порошенка. Тобто, навіть ми, люди, які в журналістиці вже по 10-15 років, ми були в шоці, коли ти слухаєш трубу і чуєш там Порошенка. Коли ти слухаєш енергетику і чуєш там Порошенка. Коли ти слухаєш вугілля і знову чуєш там Порошенка. І сказати чесно, самі були в шоці і ну, не прям приємно були з цього здивовані. Але є така фраза «із пісні слов не викинеш». І річ, яку я завжди кажу, це не тільки з приводу цих плівок, а й з приводу будь-якого розслідування. В принципі, не треба творити діч і не доведеться потім за неї вигрібати. Тобто не треба зараз розказувати, що якісь розслідування робляться супроти когось персонально, щоб завадити чиємусь там політичному іміджу. Не треба було хоронити свій політичний імідж і не довелося би зараз за це все вигрібати. Я це кажу безособово, абсолютно до всіх героїв, до всіх фігурантів наших розслідувань, коли вони починають закидати з приводу того, що там хтось їм, там хтось нам, як журналістам, там замовив, там чиєсь політичне мочилово і так далі. Це перше. З приводу того, хто кому, як ці записи передав. Я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що журналісти маємо право і маємо обов'язок і професійний, і законний, так, зберігати в таємниці свої джерела. Але той, тим, хто розповсюджує фейки з приводу того, що нам щось замовила ОП, або, не знаю, ви там стояли, свічку тримали, хто кому що передавав. Якщо не стояли, то я, ну, я би порадила бути обережнішими з формулюваннями і звинуваченнями, якщо ви не в стані їх довести. З приводу полонених, це частина, яка нам особисто, суто по-людськи, була найгидкіша. Найгидкіша в тому плані, коли ти чуєш, наприклад, от ви взяли іншу цитату, та мені назавжди залишиться в пам'яті. У нас є ще розмова. Яка? Ця розмова, коли у нас готові були, бойовики готові були віддати семеро за одного. У нас є, да, давайте, Леся, послухаємо. Каже, є це цитата. Давай. Є цитата, давайте послухаємо. А что там у вас за самодеятельные такие парни, ну? Которые с нашими вояками, минуя вас, меня и Дашку, и всех остальных, ну? Принимают какое-то политическое такое решение и хотят произвести обмен 1-7? 1-7? Один с какой стороны? А с вашей. То есть мы даем одного, а получаем 7? Или наоборот? Да. А мне... Нет, а получаете 7, а мне это не нравится, я не дам. И я все делала, чтобы не дать. Не давай, Оля. Не даю. Леся? Не давай, Оля. І цей жахливий сміх – це те, що залишиться особисто в моїй голові, мабуть, назавжди. І це людина, яку включили в переговорний процес, бо він був супер ефективний, як ми чули, які ще там згадувалися, єдиний такий з таким впливом на Путіна і тому подібне. Якщо це та ефективність, про яку ми говоримо, то я
користуючись тою ж термінологією, скажу, що це був дуже неефективний з адміністративної точки зору так вибір людини як посередника в таких переговорах. Дякую, Леся. У нас залишається менше хвилинки. Давайте просто по 30 секунд тоді висновки Вікторії і Ярослав. Знаєте, і ми не почули зараз дискусії по суті, а я би хотіла дискутувати про факти. І те, що насправді факти свідчать про абсолютно протилежні висновки, протилежні речі, які врешті відбувалися, аніж те, що говорив Віктор Медведчук. І це добре. На плівках ви кажете, ми так багато чули Порошенка, ви там чули Медведчука. І мені теж огидні ті речі, про які ви кажете. Як людина, яка мала судовий позов від Медведчука, саме за захист прав журналістів, я говорю вам про те, що я буду до останнього боротися за ваше право знайти тут правду. Але для того, щоб її знайти, треба вислухати весь фактаж, зважити і зробити його об'єктивним. І тоді виграє країна від цього. Дякую, Вікторія. Ярославе. Я коротко скажу, що справді журналісти мають право захищати свої джерела, і вони це роблять. Але з іншого боку, і право в політиків чітко давати політичну оцінку, звідки ці джерела можуть походити, на їхню думку. От і для чого ці витоки інформації з фактично розслідувань, так? От тому що запис такий міг бути лише з метою власне кримінальних проваджень, та чому вони вийшли тільки зараз. Це все буде шум, який ми з вами забудемо. Дякуємо журналістам, що насправді виконують шалену роботу правоохоронних органів. Звісно, дуже би хотілося, щоб суспільство ставилося до цього не емоційно. У мене ці плівки, в принципі, боліли. Я кілька разів просто мушений був зупинятися, розуміючи, наскільки сценічними, перепрошую, гнидами доводилося мати справу, в принципі, дуже близько, прямо в парламенті. І наскільки російські оці гниди фактично вмонтувалися в українську політику. Питання, де наші правоохоронні органи? Коли їх підміняють лише журналістські розслідування, це не претензія до журналістів, вони роблять свою роботу, то ми маємо лише політичні наслідки. А політичні наслідки – це не наслідки для суспільства, це наслідки для конкретних політичних сил. Ми будемо вимагати розслідування, ми будемо вимагати відповідальності. Слава Богу, Медведчук вже дає фактично свідчення як підозрюваний. Це хороший рух далі. Дякую. Головне, щоб за політизацію ми не забули ключове – притягнути до відповідальності всіх, хто винен в тому, що відбувалося, і з чим пов'язані ці. Дякую дуже за те, що ви усі долучилися до цієї вкрай складної розмови. Леся Іванова, Ярослав Юрчишин та Вікторія Сюмар. Наостанок ще одна новина від нашого гостя. Із фракції «Голос» можуть вийти щонайменше 10 депутатів, заявляє її представник Ярослав Юрчишин, пояснюючи це узурпацією влади в самій політичній силі. Але про всі ці бої будемо говорити вже завтра після випуску новин о 18-й годині. Гарного вам вечора.